При цьому варто відзначити факт того, що чи не вперше ми стали свідками того, що протягом усіх 90 хвилин важко було розрізнити, де стартовий склад, у якому, до речі, з 2009 року не виявилося жодного київського динамівця, а де резервний, адже виконавці, які виходили з лави запасних, не те, що тримали попередній рівень гри, але істотно команду підсилювали, ні в чому не поступаючись попередникам, як, наприклад, Зінченко з Манчестер-Сіті, Ярмоленко з англійського Вестгему і Цианков з київського Динамо на плянці з німецького Шальке. Безсумнівним лідером жовто-синіх був гірник Марлос. Мало в чому в середній лінії йому поступався Малиновський з бельгійського Генка. Справжнім відкриттям у матчі став інший представник бельгійського чемпіонату Яремчук з Гента, якого, до речі, гідно замінив ветеран Селезньов з турецького Акіхсара. Щоправда, все для нашої команди розпочиналося не найкращим чином. Вже на четвертій хвилині Шик скористався відсутністю Караваєва на фланзі, легко переграв Кривцова і пробив у ближній кут. Ахіллесову п'яту, даруйте за тавтологію, голкіпера П'ятова. Пропущений м'яч не зламав українців, вони домінували на полі, створювали гострі моменти, зрештою втілити таку перевагу у гол підопічні Шевченка спромоглися на першій компенсованій до першого тайму хвилині. Взяття воріт господарів на класі організували найбільш технічні футболісти гостей. Марлос накрутив кількох суперників, покотив шкіряного на протилежний фланг. Ярмоленко ефектно його пропустив, а Коноплянка знову після фінта результативно і влучно тріснув у кут. У другій половині зустрічі мало що змінилося. Україна продовжувала реалізувати свій план. Більше 20 ударів, з них 9 у площину білого прямокутника. Це дуже солідні показники. І до закономірного другого голу місцями не вистачало тільки фарту. Фортуна нарешті посміхнулася жовто-синім знову-таки у компенсований час. Після кутового чехів наші хутко рванули в контратаку, Циганков з лівого флангу виконав подачу, голкіпер господарів помилився на виході і Зінченко відправив сферу у порожні ворота. 2-1 Україна виграла у першому матчі Ліги Націй, реалізувавши свою безсумнівну ігрову і територіальну перевагу з великою кількістю гольових моментів.